Маю я книжок багато, та найбільший маю дар. Чемна ти, сказав раз тато, дарував мені кобзар. В кобзарі садки квітучі, і на конях козаки, і русалки там на кручі, мов найкраще це казки. Я вже вмію гамалію і підкови, вмію пів. І колись вернутись мрію до Тарасових степів. Як Тарасові віддячу, що мене так гарно вчить? Не годиться, добре бачу, бути винні і на мить. Я буду його чигати за усе, що нам зробив, пильно мову цю вивчати, що її він так любив. Він тоді на мене гляне зі стіни, з-під рушника. Справді, вчиться непогано, славна дівчинка така.